представляємо наших зіркових гостей. Наталя Плоцька, сопрано, лауреат міжнародних конкурсів «Місто Київ» та завідувачка відділу музичного мистецтва естради Черкаського музичного училища імені Гулака Артемовського, концертмейстер Лариса Красавіна. Сьогодні вашій увазі пропонуємо авторський проєкт Наталії Плонської «Українська пісня та джаз». Експериментальний синтез традиційної української пісні та джазу. Отже, українська народна пісня «Глибока криниця». Thank you.